буде робити, і я вам буду відповідні заготовки давати. За столом цілий гурт малечі, деякі навіть з батьками, на вустах посмішки, у руках інструменти для створення листівок. Майстер-клас проводить Юлія, переселенка з Донеччини. Навчає дітей техніці скрапбукінгу. Це особливий вид рукоділля. Сьогодні ми робили листівки для воїнів, для наших захисників. Діти робили з меседжем, з посиланням, типу «дякую». За те, що у них є це свято, робили до Дня захисту дітей. Ну от, і діти, ну, начебто, дякували нашим захисникам за те, що у них є дитинство, є це свято. Техніка називається скрапбукінг. Я займаюся скрапбукінгом, і це, ну, такий досить простий. Просту листівку ми робили. Матеріали у нас тут папір, картон. Ну от штампи, ну, тому, ну, це дуже цікаво, діти це люблять. 12-річна Вероніка впевненими рухами клеїть гофропапір на листівку. Дівчина погано спала та навіть не поснідала, бо дуже хотіла створити унікальну поробку для бійців. У мене в руках листівка нашим військовим. Спочатку нам видали основу. Жовта основа і синя основа. Ми потім нам роздали такі кружечки, і ми приклеїли сюди це як підсумок. Привіт усім військовим. Все буде добре. Бажаю всього найкращого. Повернись живим героєм. Повернись до своєї родини. Та запам'ятай, ти найкращий. Слава Україні! Вже традиційно 1 червня відзначається Міжнародний день захисту дітей, свято радості, дитинства та надії. Олена Кучнєва, організаторка майстер-класу, розказує, що така увага з боку малечі вкрай важлива для військових. Тож залюбки погодилась зробити таку акцію. У нас виникла ідея до Дня захисту дітей зробити майстер-клас, але, ну, не для дітей, а для захисників. Тобто це День захисту дітей, і ідея була в тому, що діти зроблять відкритки, які ми передамо військовим нашим церквам. Це така вдячність. Зібрали дітей. У нас тут є діти ВПО, є дітки наші, діти військовослужбовців, то це всі фактично наші гарні знайомі, які нам допомагають, які нам зустрілися по життю. Дитячі листівки із побажаннями відправлять до підрозділів, які знаходяться у Бахмуті, Херсоні, на Київщину, а також у госпіталі. Я, кстати, написала «дякую». Так. Птичка співає, ластики літають, сонце, сердечко. Чотирилисник. І повім, що їм везло чотирилисник. Олексій Меркулов, Марія Жигалкіна. Телевізійні новини. CBN.